За три тижні до офіційного укладання договору розпочали ремонт об'їзної дороги у місті Кремінна. Його виконує підприємство «Кремінський агрошляхбуд». Це об'їзна дорога у місті Кремінна. Зараз тут знімають верхній шар старого покриття. За словами майстра дорожніх робіт компанії «Кремінський агрошляхбуд» Алмаза Шагієва, незабаром почнуть укладати новий асфальт. Орієнтувально 6 августа почали ми, і участок дороги – це об'їзна, ну, Кремінна, вокруг міста Кремінної. Зараз йде холодне фрезерування, так називаємо, ну, знімаємо старий асфальт перед тим, як положити новий. Вторая бригада вот на днях со следующей недели должна начать за нами, ну, ложить новый асфальт. Выравнивающий слой 5 сантиметров и сверху основной слой тоже 5 сантиметров. Це договір на поточний середній ремонт автомобільної дороги, датований 27 серпня поточного року. Якщо брати капітальний ремонт дороги в Кремінні на об'їзній, що зараз там робиться і з якого числа? Значить, Кремінська об'їзна – це не капітальний ремонт, це поточний середній ремонт. Тендер виграла фірма «Агрошляхбуд». Значить, договір у них на руках, вони отримали, вже почали фрезерування. Ми вважаємо, що ці роботи будуть виконані терміном 1,5-2 місяці. Хто саме і як ремонтує дороги на Луганщині, дивіться у спецрепортажі «Події» наступного тижня. Сергій Окішев, Сергій Іванов, «Події».